ми дивилися, скільки є коштів, які займають в структурі, скільки коштів. Так, наприклад, по результатам дослідження, більша частина, якщо брати загальний фонд бюджету міста Чернігова за 2015 рік на охорону здоров'я, то більше 91% це є витрати на оплату праці, плюс комунальні послуги, плюс відрядження, плюс стаття «Інші видатки». Це все є 90%. Відтак, на забезпечення медикаментами залишається по загальному фонду всього-навсього 2%. Це страшні цифри. Маємо таке фінансування. Перехід до інших підходів, все ж таки, фінансування охорони здоров'я, він є зараз на часі. Його не можна далі відкладати, це вже в тому числі визначається і на державному рівні, це є на даному етапі, можливо, перехід до програмно-цільового фінансування.